Різнобарвні краї та унікальні моделі. Поки одні панікували, що в аптеках закінчуються одноразові медичні маски, інші започатковували нові тренди, серед яких і наш телеканал. Я вважаю, що залишатися стильним потрібно з будь-яких обставин, в будь-якій біді, не тільки коли якесь свято, але й коли якісь гори, якась епідемія і так далі. Не доходжу до абсурду, а ось такі стилізовані маски, чому б і ні, це як спосіб самовираження. Соцмережі рясніють повідомленнями та пропозиціями нового аксесуару. Цього вже навіть не весняного, а карантинного сезону. А масок і справді до кольору, до вибору. Кравчині експериментують з краями, кольорами та дизайном. Хтось додає патріотичних принтів, а дехто бавиться із блискітками. Для львів'янки Галини Матис в пріоритеті екологічний аспект. До пандемії жінка займалася пошиттям екоторбинок. Тепер, щоб одноразові маски не забруднювали місто, вирішила користуватися лише багаторазовими власного виробництва. Ви можете її випрати, випрасувати і знову вдягати. Безумовно, це суттєва економія для вашого бюджету. По-друге, їх можна робити з додатковою кишенькою для додаткового шару тканини. Ви собі вкладаєте, якщо ви йдете десь в натовп чи навіть в супермаркет. А от Анастасію Марковську епідемія коронавірусу надихнула на створення середньовічних масок лікарів під час чуми. Такий захисний костюм у 14 столітті був обов'язковим для медиків, які рятували пацієнтів від чорної смерті. Цей довгий клюв був, в нього вкладали ватки або сматочки, просочені ефірними маслами, тому що вважалося, що це допомагає від чуми, власне. Потім вже десь з 17 століття їх вже використовували просто як карнавальні маски. Змайструвати маску такого зразка дівчина мріяла давно, однак все не було нагоди. Виготовляє їх зі штучної чи натуральної шкіри термопластичного матеріалу. В районі очей вставляє лінзи або сітку, а в дзьобі робить спеціальні отвори для дихання. Клопітка робота над об'єктом займає в середньому 3 дні. Переконує, що окрім візуального сприйняття, така маска є досить дієвою під час карантину. Вона не пропускає, як звичайна марлева маска, вона повністю закриває лице, і при цьому якби не заважає, не затруднює дихання. Тобто вона і декоративна, цікава, і, в принципі, досить дієва. Всесвітньо відомі будинки моди також переглянули свої колекції. Лідери від кутюр перепрофілювали свої майстерні та взялися за виготовлення медодягу в промислових масштабах. Та не обійшлося і без креативу. Додамо, що і до оголошення пандемії цей аксесуар був непоганим доповненням до стильних образів. Наскільки стилізована маска, яку оберете ви, буде ефективною, залежить від різних факторів. Наскільки щільна там тканина, скільки слоїв іде в ту тканину, наскільки вона дозволяє людям нормально дихати, бо це теж має значення. Але в кінцевому етапі, якщо вона більш-менш нормально зроблена, тобто хоча б з 4 шарів, добре прилягає до обличчя. Навіть багаторазові маски медики радять не носити довго, а мати хоча б одну на заміну, а також регулярно їх прати та прасувати. Валерія Паненко, Ірина Свігун, Володимир Студенний. Правда тут, Львів.